У Казахстані унаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло 11 людей, ще 29 травмовані. Відомо, що близько 5 години ранку у Кордайському районі Жамбильської області на 181-му кілометрі автодороги Алматы-Ташкент сталося зіткнення машини марки Toyota Camry з вантажним автомобілем, що рухався в тому ж самому напрямку. Водій пасажирського автобусу, що хотів уникнути зіткнення, перекинувся. Унаслідок ДТП на місці загинули 8 осіб. 32 постраждалих були доправлені до медичних закладів, де від отриманих травм померли ще 3 людини. Міністр внутрішніх справ доручив створити слідчу групу з міністерства та обласної поліції. За фактом ДТП розпочато досудове розслідування.